Вітаю, вітаю, Славо. Насправді тут, де я зараз стою, вже почищено і просто нема де робити снігового метелика. Насправді, дійсно, як і прогнозували синоптики, сніг почався вчора близько 7-ї вечора. Вночі була дещо складніша ситуація, адже він перейшов у крижаний дощ. Це дещо ускладнило роботу нашим комунальним службам. Однак знаю, що за повідомленнями КМДА і Київавтодору зараз на вулицях столиці перебувають 302 одиниці спецтехніки. Вони розчищають сніг на дорогах, на мостах і на тротуарах. Окрім того, на вузьких тротуарах, пішохідних доріжках, на зупинках громадського транспорту, на сходах підземних і надземних пішохідних переходів працюють люди. Зараз близько 150 людей працюють на таких роботах. Це 25 бригад, так звані бригади з ручного прибирання. І насправді, коли ми їздили вже містом, бачили чимало різних ситуацій. Наприклад, багато з водіїв, вони не змінили вчасно гуму і буксують на підйомах, зокрема тут неподалік на вулиці Лук'янівській. Є такі машини, які не можуть здолати цей підйом, не можуть піднятися наверх у напрямку вулиці Глибочицького проїзду. Снігопад сьогодні прогнозують ще протягом дня, тому прохання до водіїв: за можливості не виїжджайте на машинах, не створюйте затори, адже саме у них також стоїть і дорожня техніка, а також машини інших екстрених служб. Окрім того, рясний сніг обіцяють і завтра протягом дня. Тому, як бачимо, що за ці вихідні Київ дійсно так припорошить добренько снігом. Слава! Богдане, ну я думав, ти сніжки будеш ліпити, ти будеш ліпити бабу, ти будеш показувати снігового метелика. Я від тебе сьогодні чекаю дитячого майданчика, де діти тішаться, бавляться, ліплять снігову бабу, ліплять снігового мужика, неважливо, це хто ще. День особливий, от справжній, знаєш, у нас дитинство з тобою, яке було дуже давно, асоціюється перший сніг з чим? Зі святом, з наближенням нового року, з наближенням новорічних чудес.